Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого Богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь своїм учням: «Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перший, ніж вас, зненавидів. Якщо б ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають, бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б, але тепер воно виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і отця мого. Але щоб збулося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, і він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися. Вас виключать із синагог. І настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові». Приязнь із Ісусом завжди має свою ціну. І кожен з нас, усвідомлюючи нашого покликання, те, що Господь покликав, а особливо стаючи відповідальним за цей дар, за нашу відповідь, яку ми дали нашим життям, є свідомі того, що ціну за цю приязнь також і кожен з нас платить у своєму житті, у своїй щоденності. Сьогоднішнє Євангеліє пригадує нам, або радше показує нам, ким же є ті, які причащаються хлібом життя і кров'ю, яка дає спасіння. Тими, хто вже є Христовими і живуть із Його столу, приймаючи Його. Насамперед, це є ті, які вирізняються від усіх інших заповіддю любові. Щоб ви любили один одного. Любов, яка народжується із споживання хліба, є нічим іншим, як спогляданням таїнства, яке Христос учинив кожному із нас. В Євхаристії віддає себе за нас постійно. Ми, які приймаємо Його, споглядаючи Його, вчимося так само бути Євхаристією одні для одних. Переслідували Ісуса, будуть також переслідувати і нас. Але в цьому терпінні, в цьому хресті, який зустрічаємо на щодень, ми не є самі, тому що Христос є той, котрий передує, той, який нас випереджає, той, який нас очікує. І саме тому, коли приходить смуток чи страх перед свідченням, яке слід дати, Ісус каже: ми не є самі, бо з вами є той, хто прийде, щоб вас потішити, утішитель, параклет, Святий Дух, який прийде, щоб додати нам і влити відвагу, і забрати страх. Господи Ісусе, дай нам також ходити у світлі Духа істини. Дай нам також жити, надихаючись Його світлом і Його силою. Допоможи нам, щоб
причащаємося Твого єдиного хліба життя, причащаючись Тебе, щоб ми також могли дарувати і наше життя за Твоїм прикладом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.